Уявіть місто, де історія оживає на кожному кроці, а сучасність гармонійно вплітається в середньовічні вулички. Ласкаво просимо до Бремена, міста, де легенди стають реальністю. Від величних готичних соборів до вузьких провулків старого міста. Від казкових статуй знаменитих музикантів до атмосферних кафе на березі Везера. Кожен куточок цього міста має свою неповторну історію. Сьогодні ми вирушаємо у подорож по одному з найколоритніших міст Німеччини, де кожна деталь здатна здивувати. Готові відкрити для себе чарівний Бремен? Поїхали! Друзі, всім великий привіт! З вами влог покатаємо, мене звати Даша, і сьогодні я хочу запросити вас прогулятись зі мною чудовим німецьким містечком Бременом. Я помітила, що доволі часто починаю свої відео словами по типу «В місто я їхати не збиралась, їхала проїздом, випадково заїхала, не планувала». Але цього разу одразу хочу зауважити, що в Бремен я їхала спеціально, щоб відзняти цей випуск. Можна сказати, у відрядження. Тож часу в нас цього разу буде трішки більше, ніж зазвичай. Настільки більше, що в Бремені я навіть заночувала. Як колись в Бердичеві. До речі, прикольний вийшов випуск. Подивіться. В кінці відео ми заїдемо в місцевий ботсад. Він чудовий, тому наполегливо раджу додивитися до кінця. Головна площа Бремена – це серце міста, яке вражає своєю величчю та історичною атмосферою. Вона називається Ринкова площа – Марктплац, і тут, як на сцені, розгортається історія Бремена, якою вона була сотні років тому. Одразу впадає в око велична ратуша, побудована в стилі пізньої готики. Це одна з найгарніше збережених будівель Німеччини, занесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Особливо вражає її багатий фасад із безліччю фігур та різьблень, який ніби оживляє камінь. Усередині ратуші зали, де й досі відбуваються офіційні зустрічі, а також знаходиться відома броварня Рацкела, яка зберігає найдавніші винні запаси Німеччини. Поруч височіє статуя Роланда – символ свободи та незалежності Бремена. Роланд – це лицар з мечем та щитом, охороняє спокій мешканців уже понад 600 років. Існує легенда, що доки Роланд стоїть на варті, Бремен буде вільним містом. Але мало хто знає, що це репліка. Оригінал 1404 року занадто цінний, тому справжню статую зберігають у безпечному місці, а на площі стоїть копія. Ще одна цікава частина площі – це Бременська соборна церква Святого Петра. Її величні вежі підносяться високо над містом. Собор зберіг чимало середньовічних артефактів. Також є можливість піднятися на одну із веж, звідки відкривається неймовірна панорама на Бремен. Так трохи згодом і зробимо. Бремен та бременські музиканти – це безумовно символ міста. Тут їх можна зустріти усюди. Вони зображені майже на кожній листівці. Також є прикольний інтерактив для дітей. Та й не тільки. Треба кинути монетку, і у відповідь почуєш одну з 4 тварин музикантів – кішку, собаку, півня або віслюка. Крім архітектури, площа відома своїми сезонними подіями. Наприклад, кожної зими тут розташовується різдвяний ярмарок. Один із найгарніших у Німеччині. З безліччю вогників, пряників, гарячого глінтвейну та виробів ручної роботи. Улітку тут можна насолодитися музичними виступами або театральними перформансами. Просто неба. Ринкова площа дуже чиста та охайна. Всі будиночки рівненько стоять та блищать своїми натертими та відчищеними фасадами. Кажуть, що це місце, де минуле зустрічається із сучасністю. Не впевнена на рахунок сучасності, але і сперечатися не стану. А зараз давайте нарешті спробуємо підійти до статуї бременських музикантів, адже це той ще квест.
А ось і вона – бронзова скульптура, яка нагадує про знамениту казку братів Грім. Її легко знайти поруч із ратушею, і туристи полюбляють доторкнутися до віслюка, щоб загадати бажання. І торкаються вони його настільки ретельно, подовго натираючи при цьому копита та ніс, роблячи фото і створюючи цим самим черги. Але, як ви зрозуміли, приїхати в Бремен і не зробити тут фото означає, що ви тут і не були. Бремен – це місто, яке поєднує в собі величну історію, чарівну архітектуру та справжню німецьку атмосферу, від якої перехоплює подих. Крім головної ринкової площі, тут є чимало інших цікавих місць, які варто дослідити під час подорожі. Затишні сквери та романтичні фонтани, в який я, звичайно ж, автоматично кинула монетку. Старі, переплетені між собою вулички, аромати запашної їжі та кави з місцевих кафе. Така розмірність заспокоює та розслабляє. А це будівля Штатваге, в якій раніше розміщувалися муніципальні ваги. Об'єкт був створений для того, щоб стягувати податки та акцизні збори, одночасно захищаючи торговців та клієнтів від шахрайства та нечесності, суто в німецькому стилі. Частину старого міста, звісно ж, займає шопінг. В Бремені багато модних магазинів на любий смак. Людей тут також багато. Окрім стандартного набору магазинів по типу C&A та інших, тут також багато крафтових місцевих лавок з шкіряними виробами та сувенірами. Морозиво тут також дуже смачне та на любий смак. В Бремені є ще одна незвичайна пам'ятка. Це металеві скульптури свиней. Вони розташовані на цій самій торговій вулиці – Сьогерштрассе, назва якої походить від старовисоконімецького слова «сьоге», що означає «свині», оскільки колись тут справді випасали свиней. Ну що, перший день в Бремені. Були зараз у центрі, у самому центрі, там де ратуша, там де площа головна, зараз біля надпису «Мойн». Прикольний надпис, тут всі фоткаються. Їли морозиво, йдемо далі. В парку Амваль, неподалік від головного вокзалу та історичного центру, розташований старинний вітряк. Він був побудований ще у 1833 році, і це типовий для тієї епохи голландський млин. Колись він використовувався для перемелювання зерна та забезпечував місцевих жителів борошном. Усередині вітряка сьогодні знаходиться кафе та ресторан, які пропонують відвідувачам не лише чудові страви, а й можливість насолодитися атмосферою старовинного млина. У теплі сезони можна посидіти в саду на терасі, милуючись краєвидами парку та квітковими клумбами, що оточують вітряк. Квіти навколо млина завжди доглянуті і висаджуються залежно від пори року, що робить це місце ще більш живописним. Сам парк Амваль колись був частиною оборонних споруд міста. На місці нинішніх зелених насаджень проходили захисні вали, звідки і назва парку. З часом, коли Бремен перестав бути містом-фортецею, на цьому місці з'явилися сади та парки для відпочинку. Вітряк став однією з головних прикрас цього району. Німці дуже люблять організовувати ярмарки та фудзони просто неба. На зворотньому шляху я потрапила на таку собі літню, навіть слова літо, вечірку з напоями та посиденьками. Пиво, коктейлі, бредзелі та сосиски – цей асортимент завжди залишається незмінним. До речі, квитки на трамвай в Бремені можна купити в такому зручному автоматі, вже знаходячись в потязі. Коштує 2,90. На ранок наступного дня дуже порадував сніданок в нашому готелі Holiday Inn, за добу в якому я заплатила 100 євро разом зі сніданком. Багато різних булочок, джему, м'ясної та сирної нарізки, овочі, мюслі, яйця, йогурти, тобто голодними не залишитись. Після сніданку, звісно ж, треба виїздити з номеру та їхати додивлятись все те, що не встигла вчора. А чи знали ви, що Бремен – це домівка знаменитого пива Бекс?
Пивоварня була заснована ще у 1873 році, і сьогодні це один з найбільших пивоварних брендів у світі. У місті є можливість відвідати знамениту пивоварню та побачити процес виготовлення пива на власні очі. Там вам розкажуть про процес виробництва та проведуть дегустацію різних сортів пива. Також у магазині біля пивоварні можна придбати ексклюзивні сувеніри для поціновувачів пива. А ще у Бремені можна спробувати морозиво зі смаком пива Бекс. У деяких місцевих кафе та під час спеціальних фестивалів пропонують цей незвичайний десерт, створений на основі знаменитого бременського пива. Не варто пропускати і річку Везер, яка додає особливого шарму Бремену. Набережна Шлахти – це місце, де місцеві жителі та туристи збираються, щоб насолодитися видами на річку, прогулянками на човнах та затишними кафе під відкритим небом. Вечорами набережна особливо оживає завдяки атмосферним ліхтарям, жвавим терасам і прогулянковим човнам. Вона ідеально підходить для прогулянки перед заходом сонця, коли місто купається в теплих кольорах. Назва Шлахти походить від старовинного німецького слова, що означає «укріплений берег». У середньовіччі набережна служила важливим торговим портом, де розвантажували кораблі з товарами з усієї Європи. Шлахти – це ідеальне місце, щоб вирушити на прогулянку на човні по Везеру. Круїзи пропонують різноманітні маршрути від коротких екскурсій містом до подорожей у прилеглі природні зони. Є й романтичні вечірні круїзи з вечерею на борту. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче побачити вечірній Бремен із води. Бремен разом із приморським портом Бремерхафен утворює землю вільне ганзейське місто Бремен з населенням 552 тисячі мешканців та входить до десятки найбільш населених міст Німеччини. Місто з усіх боків оточене Нижньою Саксонією та складається з 5 міських районів – північ, південь, захід, схід та центр. У народній традиції жартома йдеться про зв'язок гербів міста Бремен з гербом міста Гамбург. Кажуть, що Гамбург – це ворота у світ, а ключ від них у Бремені. Зараз ми з вами потрапимо, мабуть, в найзагадковішу вуличку Бремена – Бьотхештрассе. Це не просто вулиця, це справжня мистецька галерея просто неба. Бьотхештрассе – це не просто одна з найцікавіших вулиць Бремена, а справжній витвір мистецтва, що приховує безліч унікальних історій. Ось кілька фактів, які роблять її по-справжньому особливою. Хоча назва Бьотхерштрассе перекладається як «вулиця бондарів», так як слово «бьотхер» означає «бондар» – майстер з виготовлення дерев'яних бочок. Історично тут жили не лише ремісники-бондарі, а й пивовари. У середньовіччі ця частина міста була важливим торговим центром, і саме тут варили та зберігали бочкове пиво для місцевих таверн. На початку ХХ століття Бьотхерштрассе була старою та занедбаною. Її навіть планували знести, щоб побудувати щось більш сучасне. Але бізнесмен Людвіг Розеліус, засновник кавової імперії Кафе Хак, вирішив зберегти та перетворити її на унікальний культурний простір. Він запросив художника та архітектора Бенгерда Хьоктера, який перетворив вулицю на справжній шедевр експресіонізму. Хоча довжина Бьотхерштрассе лише 100 метрів, на ній зосереджено одразу декілька музеїв і культурних об'єктів. Будинок Розеліуса – це музей, де можна побачити колекцію середньовічного мистецтва та дізнатися історію Бремена. Музей Паули Модерзон Беккер, присвячений одній з найвідоміших експресіоністок Німеччини, галереї сучасного мистецтва та виставкові зали, де регулярно проводять арт-проєкти. Жодна інша вулиця такого розміру не має стільки культурних об'єктів у Бремені. Завдяки своєму унікальному архітектурному стилю та таємничій атмосфері Бьотхерштрассе часто називають порталом у інший світ. Вдень вона нагадує казкову вулицю, а вночі – містичне місце з тінями та загадковим світлом ліхтарів. Але як не крути, а все ж таки візитною карткою міста та найбільш відомими його героями тут є бременські музиканти. Цей квартет зустрічається тут дуже часто в різних інтерпретаціях та виконаннях. Тут, наприклад, вони оформлюють цей милий фонтанчик, а замість фігурки півня ми бачимо лише його лапку. А ще в цьому затишному дворику знаходиться прикольна цукеркова фабрика. Називається Bremer Bonbon Manufaktur. Цукерки тут виготовляють і одразу ж продають в різних цікавих баночках, мішечках, на паличці. Також ці строкаті карамельки тут можна спробувати безкоштовно. Смаків тут дуже багато. А ще цікаво просто постояти та поспостерігати, як ці солодкі смаколики виробляються.
Ця вулиця настільки незвичайна, що здається частиною якогось фентезі-світу. Вона сповнена загадковими символами, експресіоністськими будівлями і золотими рельєфами, які викликають суперечки вже понад 100 років. Це одна з найунікальніших вулиць Європи, яка має багату історію, пов'язану з мистецтвом та архітектурою. А ще однією з найвідоміших деталей вулиці є золотий рельєф «Світлонос». Він зображає абстрактну людину, яка тримає світло в руках, символізуючи перемогу знань над невіглаством. Бремен – одне з найстаріших вільних міст Німеччини. У середньовіччі воно настільки успішно торгувало, що навіть відмовилося підкорятися імператорам Священної Римської імперії. У 1666 році бременці навіть відкупилися від імператора, щоб залишитися незалежними. Місто зі своїм власним морем. Хоч Бремен розташований не на узбережжі, він має власний порт у Північному морі – Бремергафен, що за 60 кілометрів. Це один із найбільших портів Європи, звідки щороку відправляють тисячі автомобілів по всьому світу. А тепер давайте повернемось в церкву Святого Петра, що на Ринковій площі, тому що саме тут знаходиться оглядовий майданчик, на який ми зараз і підіймемось. Церкві Святого Петра понад 1200 років. Вона була заснована ще у 8 столітті, коли Бремен став єпископським центром. Протягом століть вона пережила реконструкції, пожежі та війни, але зберегла свою велич. Під собором знаходиться крипта, де зберігаються муміфіковані тіла. Це одна з найбільших загадок церкви. Через особливий мікроклімат підземелля тіла природним чином збереглися без бальзамування. Серед мумій солдати, чиновники та навіть шведський граф. У соборі можна побачити старовинні настінні розписи, які були приховані під шарами штукатурки майже 400 років. Вони випадково відкрилися лише у 20 столітті під час реставрації. Найдавніша із фресок датована 1230 роком. Дуже довго підніматись. Я не уявляю, яка там висота. Дуже-дуже високо. До речі, вежі, на які ми з вами зараз підіймаємось, мають висоту 99 метрів. Колись у них працювали сторожі, які попереджали містян про пожежі. А зараз тут знаходиться мальовничий оглядовий майданчик. Бремен був сильно бомбардований під час Другої світової війни, але церква Святого Петра майже не постраждала. Багато історичних будівель навколо було зруйновано, але собор вистояв, що вважають справжнім дивом. Ось і закінчується наша подорож казковим Бременом. Містом, де легенди оживають, а кожна вуличка має свою таємницю. Бремен – це не просто місце на карті. Це відчуття свободи, аромат свіжезвареної кави на набережні шляхти, дзвони готичних соборів і сміх людей, які загадують бажання біля статуї бременських музикантів. Але знаєте що? Подорожі ніколи не закінчуються. Кожне місто, кожна нова історія залишає слід у серці. І одного разу, хто знає, можливо, ми знову зустрінемося тут у Бремені, місті, де мрії мають власний голос. Та це ще не все. Як і обіцяла на початку відео, в кінці ми завітаємо до ботанічного саду. Я натрапила на інформацію, що саме в Бременському ботсаду є нереальний парк рододендрон, який входить в топ-3 найбільших колекцій рододендрон у світі. Тут росте понад 1000 різних видів цих яскравих квітів, які навесні перетворюють парк на справжню казку. У парку є рідкісні види рододендронів, які зустрічаються лише в Гімалаях. На жаль, цього року вони вже відцвіли. Але скажу вам одразу, що за такої кількості кущів рододендрона, як ми бачили при вході, і тут крізь, мені здається, що це така краса, коли воно все квітне.
Обов'язково треба буде, якщо буде нагода, ще раз сюди завітати та подивитись. Багато, дуже багато. Всі, мабуть, різнокольорові. Хоч ботанічний сад виглядає сучасним, його історія почалася ще в 1905 році. Спочатку це була невелика ділянка для наукових досліджень, а зараз великий парк площею понад 46 гектарів, де зібрані рослини з усього світу. Деякі дерева в саду були посаджені ще 120 років тому. Ботанічний сад у Бремені відомий своєю колекцією рідкісних рослин, які зустрічаються тільки в деяких куточках світу. Тут росте великий лотос, квітка якого може досягати до 30 см у діаметрі. Є навіть хижі рослини, які харчуються комахами. А деякі рослини світяться у темряві завдяки особливим хімічним сполукам. В одному з павільйонів є рослина, яка виділяє аромат шоколаду. Якщо ви думаєте, що ботанічні сади цікаві тільки влітку, то Бременський сад вас здивує. Весна – це рододендрони, тюльпани та сакура. Усе розквітає в яскравих кольорах. Влітку весь сад наповнений ароматами трав, лаванди та троянд. Осінь – це коли японський клен забарвлюється у червоні та помаранчеві відтінки. А зимою можна відвідати теплиці з тропічними рослинами, де навіть у холодну погоду тепло і затишно. До речі, узимку в ботанічному саду проводять світлове шоу, коли дерева та рослини підсвічують казковими вогнями. В одному з павільйонів можна побачити справжній тропічний рай для метеликів. Тут вони літають у вільному просторі, а якщо пощастить, можуть навіть сісти на руку. Найбільший метелик у саду має розмах крил до 20 см. Ну що, друзі, а наразі це все. Це був Бремен, влог покатаємо. Мене звати Даша. Якщо це відео вам сподобалось, будь ласка, натискайте лайк, підписуйтесь на канал, радьте його своїм друзям. Мені буде дуже приємно. Дякую, що ви дивитесь мій влог. Я бачу, що ви підписуєтесь, ставите лайки, що перегляди зростають. Не дивлячись на те, що довгий час я нічого не викладала, ніде не була майже. Тож ще раз хочу вам подякувати, я вас всіх обіймаю, люблю, будь ласка, бережіть себе, бажаю всім мирного неба, гарного настрою по можливості та, звісно ж, побачимось з вами у наступних випусках. Цілую, обіймаю.